Денис Моляка, координатор плану сталої міської мобільності Миколаєва. Активно користується громадським транспортом і велосипедом. Темою мобільності займається понад 3 роки. Денис брав участь у розробці концепції розвитку велосипедного транспорту в обласному центрі, що була ухвалена міською радою. Так, і ми зустрічаємо нашого гостя. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, сьогодні ми будемо говорити про, я не знаю, не проект, а захід, коли вже можна буде обговорювати і, можливо, пропонувати якісь свої плани вирішення так транспортної проблеми у нас у Миколаєві. І, як казали, там будуть розбиратись такі питання, яка має стати мережа громадського транспорту, щоб забезпечити усіх миколаївців міста максимально змогою поїхати там у своїх справах, все правильно, так? Я так розумію, що не просто так ці питання виникли, все ж надсилали. Давайте розкажемо, як ви готувались до цього проекту, як обирались питання і що як працювали. Звісно, на замовлення Миколаївської міської ради протягом 2018 року ми проводили таке ґрунтовне комплексне дослідження мобільності і взагалі транспорту міста. Тому що до цього ніхто в місті це не робив. І зараз в нас вже така ситуація з громадським транспортом, що він потребує переосмислення, реорганізації, бо він наразі є максимально неефективним, люди не задоволені. Перевізники незадоволені. Але для того, щоб планувати транспортну систему, в першу чергу необхідно проводити дослідження, бо транспортне планування – це все ж таки використання наукових методів. Протягом року ми провели опитування жителів міста щодо того, як вони їздять, куди вони їздять, на чому вони їздять. Зібрали багато даних щодо вулично-дорожньої мережі міста, наявних маршрутів, пасажиропотоків, інтенсивності руху. Все це заклали ми в комп'ютерну програму, транспортну модель міста, яка дозволяє тестувати не на людях, скажімо так, а на комп'ютері, на симуляторі тестувати можливі сценарії розвитку транспортної системи. Тож наші спеціалісти протестували всі можливі варіації транспортної мережі і підготували нову мережу громадського транспорту. Звісно, що неможливо і неправильно робити такі оптимізації у відриві від жителів міста. Саме тому в суботу в міській раді ми проводимо презентацію, на якій ми плануємо розказати про напрацювання і послухати думку жителів міста, поговорити з ними, можливо, почути їх критику, вислухати їх пропозиції вже офлайн. Не в інтернеті, скажімо так, а віч-навіч за одним столом. І попрацювати, можливо, над тим, як можна покращити цю мережу. Тобто це чернетка, звісно, її розробили експерти, але ми хочемо об'єднати жителів, які дійсно небайдужі до цієї теми, щоб вони мали змогу долучитися до випрацювання рішень міських. І там, наскільки я пам'ятаю, збирати не тільки тих, хто користується транспортом, там і перевізники будуть, і водії, щоб повністю ґрунтовно обговорити, так? Так, це захід відкритий, ми вважаємо, що всі зацікавлені сторони, всі, хто так чи інакше чи користується, чи надає транспортну послугу, мають право і в цілому повинні прийняти участь в такому заході. Тому що коли хтось виробляє рішення, якщо це одна якась особа, то є багато ризиків, що комусь це буде не корисно або не влаштує когось. Тому ми хочемо обговорити все в міській раді, в стінах міської адміністрації, щоб запропонувати і випрацювати якісь, прийти до якогось компромісу з точки зору розвитку транспортної мережі. А дивіться, у нас є невеличкий сюжет, ми попитали все ж миколаївці теж, чи задоволені вони транспортною ситуацією у нас в Миколаєві, щоб вони, можливо, якісь свої маршрути запропонували. Зараз пропоную переглянути і, можливо, ще прокоментуєте це. Давайте переглянемо сюжет. Я боюсь на них ездить, на маршрутках, потому что они все ржавые, все двери не так закрываются. Маршрутки, чтобы были как-то комфортнее, новые, какие-то завезли, или автобусов побольше, новее. Потому что некоторых даже двери толком не закрываются. Не устраивает, потому что он ходит нерегулярно, набирает полные маршрутки людей, когда люди там чувствуют себя некомфортно. Это маршрутки дрова. Я пользуюсь маршрутками, маршрутки устраивают, но хотелось бы, чтобы была альтернатива, чтобы был муниципальный транспорт, который ходит по расписанию. Вот что-то типа 83-го автобуса, мне это близко, но чтобы он был постоянно,
і щоб було якесь розписання, щоб на нього можна було орієнтуватися. Коли я жила на Намиві, я думала, що там можна доїхати кругом без проблем. Тепер я живу в другому районі, наприклад, на перегоні, на Жовтневе, там дуже проблемно. І водії дуже часто не зупиняються на перегоні. Ось вони, думки миколаївців, як кажуть, миколаївські маршрутки – це дрова, на яких неможливо їздити. Отже, ви розбирались в цьому питанні. Розкажіть, чи варто все ж вводити якісь нові маршрути, які саме потрібно ввести, і які взагалі прибрати за неякістю чи неготовим попитом на тих маршрути? Розкажіть, будь ласка. В першу чергу місто замовляло цю оптимізацію з огляду на те, що все ж таки місто планує закуповувати власні муніципальні автобуси великої пасажиромісті. Міськості, і місту треба обґрунтувати, як правильно їх направити. І якщо цей парк буде зростати, то місто має розуміти, де найбільший попит, як ефективніше забезпечити жителів транспортом. Звісно, багато міст зараз України, скажімо так, нарощують м'язи муніципального транспорту, закуповують нові автобуси, діють програми в Україні фінансування таких проєктів. Тож, я думаю, Миколаїв не виключення, і рано чи пізно ми до цього прийдемо, і місто має підготуватися. Якість перевезень, звісно, дуже низька, їздити тим транспортом, який є небезпечним. Тут є ґрунтовна проблема в тому, що не місто є суб'єктом, який збирає кошти за проїзд. Тобто в ідеалі має бути єдиний квиток, місто має збирати ці гроші і платити перевізникам за виконаний графік, доплачувати, можливо, з бюджету, щоб транспорт був ефективний, щоб перевізники не гналися за кількістю людей тільки в пікові години. Але це питання єдиного квитка, і ми маємо як місто перейти до цієї моделі, коли місто платить за виконаний графік, а не водії ганяються, переганяють один одного, щоб набрати якомога більше пасажирів, а потім в день, коли немає великого потоку, вони просто не виїжджають на маршрут. І тоді ми зможемо отримати більш якісний рухомий склад, якщо місто буде дофінансовувати це. Це, знаєте, як ліфт в офісному центрі. Якщо ти орендуєш офісний центр, а в місті, якщо ти платиш податки, то тобі мають забезпечити транспорт. Якщо ліфта немає, то, напевно, і не можна сказати, що це комфортний офісний центр або будинок. Так само і з містом. Без транспорту місто просто приречене на деградацію, занепад. Тому це дуже важливе питання. Зараз. Ну, от завтра, наприклад, це розберете, розглянете питання. Далі, який план дій, коли вже все ж ведуть оцю всю систему, і чи зменшиться вартість проїзду після того якось таке? Чи воно навпаки збільшиться? Дивіться. Тому що, я думаю, це дуже турбує теж глядачів наших. Завтра ми розглянемо пропозиції жителів. Якісь обґрунтовані, дійсно, пропозиції будуть внесені в саму оптимізацію мережі, а потім ми передаємо цю мережу місту, і далі це вже політичне рішення, чи піднімати, чи не піднімати ціну. Ми лише як консультанти не приймаємо таких рішень. Є міста в світі, де взагалі транспорт безкоштовний, тому є де дуже дорогий, тому це чисто політичне рішення. А наскільки я знаю, що місто планує закуповувати новий рухомий склад, 20 автобусів, мазів середньої. Це ми теж знаємо. Да. І вже давно ця новина поширюється інтернетом. Вже воно і було на початку осені, і десь в кінці літа, і от зараз теж. Будуть закуповувати, планується закуповувати, а коли ж? Коли ж вже нарешті його... Я думаю, завтра на заході будуть представники міської влади, можливо, мер, віце-мер чи новий начальник управління. Можна їм буде задати це питання. Але, наскільки я знаю, що Одеса вже закупила новий рухомий склад, Маріуполь, Житомир, Київ, Львів, Вінниця, багато міст. Тобто в Миколаєва є всі можливості для цього. Тому це питання більше таке організаційно управлінське, скажімо так. Наша задача була підготувати місто, надати політичним особам міста, депутатам, чиновникам, тим, хто приймає рішення, обґрунтування. Що їм треба робити, як їм краще робити. А рішення все одно за ними, і в нас міська рада і міська влада приймає ці рішення. Ось ви проводили дослідження, от просто я хочу запитати, можливо, які найпоширеніші проблеми от бачать ті, хто вам надсилали свої прохання. Можливо, наші глядачі зараз почують і скажуть, ні, так не треба, і завтра точно прийдуть, вам запропонують свою. Які, можливо, вони дуже хочуть
вести маршрути там наші от глядачі чи ті користувачі, які вам писали, і які взагалі хочуть прибрати? Що найбільша проблема зараз в Миколаєві? Чесно кажучи, найболючіше питання – це, на мій погляд, добирання до віддалених районів. Це Коренихи, Матвіївка, Тернівка, вже і Корабельний район стає проблемним. Тобто, мабуть, це забезпечення транспортними послугами віддалених районів, тому що іноді жителі просто не можуть дістатися. І вони не можуть поїхати на роботу, по своїх справах. Це значить, що економіка міста від цього страждає. Ну, якщо це так от підкреслити щось, я можу сказати, що це саме віддалені райони, а також безпека. У нас дуже багато ДТП, аварій, і в тому числі з перевізниками і навіть електротранспортом. Тобто багато людей травмується, збивається на дорогах. І, тобто, безпека є пріоритетом, на мій погляд. Якщо от за цією системою, то буде краще безпека, тобто воно буде ходити за графіком? Ми передбачаємо, що місто все ж таки буде змінювати рухомий склад і закуповувати великі автобуси. І ці автобуси будуть керуватися професійними водіями, які матимуть і нормальну зарплату, і будуть більш відповідальними, скажімо так. Зараз водії на маршрутах приватних може переїхати з одного маршруту на інший, і невідомо, як контролюється їх стан, і здоров'я, і все інше. Тому, звісно, ну, оптимізація передбачає покращення, але вона зараз стосується лише маршрутної мережі. Тобто вже як обираються водії, як там керуються, це вже трошки інше. Це вже буде наступний пункт, так, оптимізації. Це вже до цього треба, да, дуже. Отже, завтра, давайте нагадаємо, де буде відбуватися, і от я читала коментарі до вашого посту, що дуже багато тих, хто пишуть, користувачі, не матимуть змогу прийти на вихідних. Як вони можуть, можливо, свої прохання, свої варіанти вирішення цієї проблеми надіслати вам чи якось поспілкуватися? Завтра на 10 ранку, третій поверх міської ради, це мала зала, ми почнемо збиратися, в 10.30 почнеться презентація, ну, та обговорення, питання-відповіді. А також для тих, хто не може приєднатися, ми ж обрали вихідний саме через те, щоб люди, які працюють, могли прийти. Ми зробимо онлайн-трансляцію на сторінці в Фейсбуці «Мобільність Миколаєва». Тож, хто не може прийти, може включити трансляцію, переглянути її після, залишити свої коментарі або відправити імейл на sump.mykolaev@gmail.com, або є в нас сайт mykolaev.mobility.mk.ua, відправити по формі. Ну, і, звісно, через Фейсбук або через емейл це буде краще зробити. Тож слідкуйте, шукайте у Фейсбуці сторінку, надсилайте свої варіанти, як можна вирішити транспортну проблему у нас в Миколаєві. Я думаю, обов'язково до вашої думки дослухаються, і це введуть у проєкт оптимізації транспортної ситуації. Так? Я нагадую, що до нашої студії сьогодні зранку завітав Денис Моляка, координатор плану сталої міської мобільності Миколаєва. Розказав про проєкт, до якого, я думаю, варто долучитись усім миколаївцям, тому що всі скаржаться, але варто вже починати вирішувати цю проблему. Тож долучайтесь, вирішуйте разом із Денисом і його командою. Дякую вам, що завітали. Сподіваюсь, цей проєкт все ж якось вже розглянеться і краще стане транспортна ситуація, бо це дійсно проблема в нашому Миколаєві.